Минає 26-та річниця виведення радянських військ з Афганістану. Війна, яка забрала життя багатьох українських юнаків, назавжди залишиться в нашій пам'яті. Серед них і випускник загальноосвітньої школи номер 6 Володимир Васічко, який так і не повернувся додому живим, героїчно загинувши на чужині. В рамках відзначення Дня виводу радянських військ з Афганістану відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки цьому воїну-афганцю. За участю батьків Володимира Васічка, голови Калуцького територіального об'єднання ветеранів Афганістану Володимира Сорохтия, заступника генерального директора товариства «Карпат-Нафтохім» Юрія Безулого, заступника міського голови Ігоря Матвійчука та директора 6-ї школи Світлани Сакали. Священики відправили поминальну панахиду, освятили пам'ятну дошку, а також закликали не забувати героїчні вчинки таких людей. Заступник міського голови Ігор Матвійчук згадав про звитяги воїнів-афганців, які виконували бойові завдання, проявивши мужність і стійкість ціною життя. Заступник генерального директора товариства «Карпат-Нафтохім» Юрій Безулий, в свою чергу, висловив повагу і шану батькам Володимира Васічка, вручивши їм грошову допомогу і квіти. Світлі спогади зберегла про свого колишнього учня в минулому заоч школи Ольга Бачинська, яка сьогодні на заслуженому відпочинку. Відзначався він надзвичайною спокійністю, врівноваженості. І коли прийшла звістка, що загинув Володя, для школи це було невимовне горе. Він пішов життя дуже юним, не встиг посадити дерево, побудувати хату, виростити і виховати своїх дітей. Можливо, на прикладі наших воїнів-афганців гартувалося нинішнє покоління, зазначила у своєму виступі директор школи Світлана Сакала. Саме тут, у стінах цього навчального закладу, проходило його дитинство. Тут він гартувався як людина, як воїн, як спокійник. Але безжальна війна забрала цього прекрасного хлопця. Забрала сотні, можливо, й тисячі українських патріотів. І ми нині для того зібралися, щоб шанувати Володю і згадати, що, можливо, на прикладі цих хлопців гартувалося нинішнє покоління. Нестримний біль огортає серце батька Володимира Васічка, коли він згадує свого сина. Але він вдячний усім, хто пам'ятає про нього. На жаль, мій серце стискає від тих минулих згадок. Син навчався, потім ми з ним зустрічалися в 1983 році, в грудні, ну, летіли в Львів, Ташкент-Карші, госпіталь. Ну і після цього, на жаль, вже він не повернувся додому. Я просто вдячний, і вся сім'я вдячна за таку моральну підтримку, матеріальну. В свою чергу голова Калуцького територіального об'єднання ветеранів Афгану Володимир Сорохтей вибачився перед батьками Володі Васічка за те, що так пізно відкрили меморіальну дошку. І пройшло вже 30 років. Вибачте, мамо і Іван Андрійович, що ми пізно поставили цю дошку, але ми всі ці роки пам'ятали про Володимира, ми ніколи не забували про вас. Ми все вас відвідували, ви приходили до нас, якщо ми не могли б вас відвідати на... Так що пробачте за те, що ми чуть-чуть запізнились з цією стелою. Пам'ятними медалями та почесними грамотами нагороджено скульптора Ігоря Семака та генерального директора товариства «Карпат-Нафтохім» Володимира Шулиндіна. Після чого відбулося покладання квітів до меморіальної дошки воїну-афганцю. Далі усі присутні відправились на могилу Володимира Васічка, щоб у спільній молитві вшанувати світлу пам'ять про нього.